Саме найскладніше тоді, коли ти не можеш допомогти, коли дуже-дуже багато прохань, а ти розумієш, що ти це все не осилиш. Складно тоді, коли люди не розуміють, що треба все-таки допомагати фінансово, треба підтримувати нашу армію, від того залежить наша перемога, тому що ми зволікаємо, ми довго збираємо якісь збори, а потім виявляється, вже нема кому щось передавати. Ну, тобто це саме важче. Ти завжди робиш те, про що ти знаєш. Тобто, якщо ти знаєш про це все, значить ти будеш що робити і будеш думати, як той талант чи ті здібності використати в волонтерстві. Ну, що вмію, те і використовую, скажімо так, да. Тобто вторсировина, квіти, ярмарки, лотерейки. А тут з чого? Починали з плетіння, далі пішло-поїхало. Мали мати десь брати кошти. Ми розуміли, що треба ще шукати якісь ресурси. Вартість 40 гривень в наш час. Чашку кави, плитка шоколадки, морозиво, наприклад, ну і так далі. Тобто ми можемо обійтися без цього. Врешті, якщо ми складемо одне до одного, так, тих 40 гривень до 40 гривень, і в цілому в нас виходить гарна кругленька сума, буквально дуже швидко. Ось, і люди почали дослухатися. Десь приблизно уже ми маємо 200 тисяч здобутку за такий період часу. Ну, майже рік часу. Фактично всі лотерейки акцентовані на тому, що благодійники нам дарують якісь вироби або дарують свої послуги, сертифікати, тому подібне. Ось, а ми їх розігруємо. Відколи я тут з'явився, то виконував багато всілякої роботи, але до сітки тут навіть не було як підійти, тому що було стільки людей. Плели з обох боків рами, плели по кілька сіток на день. Всі задоволені, кажуть, дякуємо. Дякуємо за сітку, бо вона нас врятувала. Таке дуже приємно чути і треба орієнтуватися на це. Хто не прийде сюди, легко може впоратися з роботою. Це все дуже просто. Так що чекаємо всіх і кожного. Ніхто тут не пошкодує, що він побув хоча б один день, хоча б одну годинку. Перша ярмарка була в замку. Тоді нам повезло, тому що поблизу був ресторан, і той був випускний. І вони на нас налетіли, купляли різні прикраси, грали лотерею. Ми тільки приїхали, і до нас діти підбігають і питають: це ви з лотерейкою, правда? Це у вас буде лотерейка? Ми не встигали розкластися, вони вже чекали, де ж ваша лотерейка, покажіть. Це дітям дуже цікаво, вони залишаються завжди з подарунком, завжди з позитивом, на емоціях. І ми завжди їм пояснюємо, що ці гроші – тобі подарунок, а ці гроші ми докладаємо, ми завжди їм розказуємо, для кого, для чого, на що збирають. І ми кажемо, ці 20 гривень ми докладемо до того збору. І вони такі доволі щасливі, що вони ось теж доклалися. На зараз ми знаємо, що в медикаментах постійно є, потреба постійна. Їх треба сортувати, їх треба відправляти. Ми відправляємо їх на госпіталі, ми відправляємо їх безпосередньо хлопцям. Збираємо аптечки. Інна зателефонувала, потрібно, значить, до роботи вранці, там 7 година, яка там буде 6, яка година, приїжджає, складаєш ті аптечки для хлопців, тому що це від того залежить їхнє життя. І вони їм дійсно необхідні. Ви розумієте, що люди з-за кордону, які допомагали, вони так і далі допомагають. Ну, не знаю навіть, як правильно буде сказати, вони більше чомусь допомагають і вірять в те, що все йде в правильне русло і що все буде добре, все буде Україна і все. А наші люди більш стали пасивними. І було саме страшно, знаєте, що прийшла з нової пошти повідомлення, що вашу посилку не отримали. Це настільки було боляче все, але через день хлопці відгукнулися. Вони поранені в госпіталі, але живі. Саме головне, що вони живі. Я думаю, що ця діяльність ще дуже-дуже, напевно, буде з нами завжди, бо якщо ти волонтер, ти вже не завжди волонтер. Ти вже не зможеш жити по-іншому. Навіть якщо, припустимо, закінчиться війна, все одно в нас буде багато роботи, дуже багато. Ну, я дуже пишаюся, що я з такими, моє таке гарне оточення, яке веде нас до перемоги. Мама, я хотіла ходити на волонтерку. А ти ходила зі мною на волонтерку? Що ти робила на волонтерці? Різала і плила.